маршрутах нових автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс» рахують пасажиропотік. У Миколаєві відбулася акція, присвячена безпеці дітей на неосвітлених пішохідних переходах. Добрий день, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Сьогодні протягом дня на маршрутах нових автобусів комунального підприємства «Миколаївпастранс» 51, 91 та 81 проводять підрахунок пасажиропотоку. З урахуванням отриманих даних співробітники підприємства виведуть коефіцієнт та розрахують компенсацію «Миколаївпастрансу». В першу чергу необхідно з'ясувати питання кількість пасажирів і загруженість маршрутів міста Миколаєва. Більш того, необхідно вияснити питання, мабуть, робочої перевозки, це вранці і ввечері, як пасажири їздять у нас в день. Ну і так, при спілкуванні з кожним пасажиром, десь якісь пропозиції лунають, повинні ми на них реагувати, де щось помічаємо, все робиться для чого? Для покращення умов пасажироперевезення. Нагадаємо, 25 вересня під час засідання транспортної комісії директор «Миколаївпастрансу» Олексій Ушаков сказав, що собівартість проїзду у нових автобусах становить 23 гривні за пасажира. В цю суму входить зарплатня водії, вартість палива, розрахунки постачальника та лізингові платежі. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Учні Варварівської загальноосвітньої школи номер 60 влаштували акцію на перехресті вулиці Очаківської та Одеського шосе, присвячену безпеці дітей на неосвітлених пішохідних переходах. 14-річна Дар'я Гринько відвідує танцювальний гурток. Заняття закінчується о 17:00. Коли дівчинка повертається додому, на вулиці темно. На моїх вулицях та біля школи немає освітлення, і тому мені потрібно, щоб мені було зручніше повертатися додому і було видно дороги, і також для безпеки, щоб переходити дорогу, тому що багато живуть у місті, і їм потрібно повертатися, переходити дорогу, і тому це також для безпеки учнів. Керівництво школи написало два листа-звернення – до патрульної поліції та департаменту житлово-комунального господарства з проханням встановити на пішохідних переходах LED-освітлення. Для того, щоб на нас звернули увагу, ми повинні довести, що це дійсно є проблема. Тому сьогодні у нас зібрання учнів 5-11 класів, які постійно, мінімум 2-3 рази на день, пересуваються з одної сторони Варварівки в інші – в школу, як в ранній час, так і на гурткову роботу. І ці місця, які є темними, вони є небезпечними для дітей і для їх батьків, для різної вікової категорії. Ми сьогодні зібралися, створили такий флешмоб, хочемо його презентувати. Думаємо, що він буде актуальним не тільки для Варварівки і Миколаєва, а для нашої України. Близько сотні школярів організували театралізоване дійство на пішохідному переході. Головні герої – маленький хлопчик, який намагається перейти дорогу, та зебра, яка допомагає йому. Я не знаю, дім в якій стороні, я не знаю, чи повернусь я туди ще. Був хлопчиком, котрий повертається пізно додому і не може перейти нормальну дорогу, тому що темно, нема освітлення і мене можуть не побачити машини. Це актуальна проблема у нашому мікрорайоні. Нема нігде, ніде освітлення над пішохідними переходами. Ну, це дуже погано. Рух транспорту під час акції контролювали представники патрульної поліції. Юлія Волгіна, старша інспекторка відділу безпеки дорожнього руху, говорить, це перехрестя є небезпечним і має бути освітленим. Саме на цьому перехресті досить часто, по-перше, дуже великий потік пішоходів. Крім того, дуже багато
дуже часто дітлахи переходять дорогу на перехресті вулиць Одеське шосе та вулиця Ламбертівська, яка саме була вказана у записі школи номер 60. Тож сподіваємось, що дійсно таке питання буде вирішено щодо встановлення ледосвітлення, принаймні на цих двох перехрестях, які дійсно є небезпечними. Лист до департаменту житлово-комунального господарства школярі надіслали в понеділок. Протягом 5 робочих днів мають отримати відповідь. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський зоопарк поповнився самцем снігового барса на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного парку міста Мюлуз в рамках міжнародної програми розведення снігових барсів у Європі. Тварина занесена до Червоної книги. Їди буває недостатньо. Їжі буває замало, і тварини через це не щороку розмножуються. Полювання на них в деяких країнах не заборонене. Люди полюють на них, переслідують, побоюючись за свою власну худобу, яку вони вирощують. Кішка знаходиться під загрозою і занесена до міжнародної червоної книги. Є європейська програма збереження цього виду, і ми учасники цієї програми. Тіксі до людей поки що не виходить, ховається. Після 5-денного привезення тварина перебуває у стресовому стані. Карантинний період триватиме для нього 1 місяць. В Миколаївському зоопарку є доросла самка ірбіса Таши. Їй 6 років. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніговими барсами потомства. Тварин тримають в окремих вольєрах. Це кошки-одиночки. Це кішки-одинаки, і вони не живуть такими дружними сім'ями, як леви. Ми будемо їх знайомити і з'єднувати на період розмноження. Якийсь час вони будуть перебувати разом, а потім, незадовго до пологів, ми їх поділимо. Годують сніжних барсів 1 раз на день 3 кілограмами м'яса. Після 2 годин. Після 14:00 привозять їжу в кормовий відділ, і приблизно в цей час їх починають годувати. Корм розфасовується по їх мисочках, і співробітники розносять кожній тварині згідно раціону ту кількість корму, яка необхідна. Ми намагаємося урізноманітнити меню. В меню барсів входить і яловичина, і курятина, і всілякі субпродукти, які ми закуповуємо. Це і свинячі серця, це і курячі серця та шлунки. Максимально стараємося, і раз на тиждень ми їм даємо живий корм. Іди, моя дівчинка, іди. Кися. Іди сюди. Попереду у Тіксі період адаптації. За словами Юрія Кириченка, барс вже вивчає місцевість, мітить територію та звикає до персоналу. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.